США розпочали встановлення першого бойового лазера на військовому кораблі. Новітню зброю розміщують на десантному судні «Доці», нині пришвартованому у Сан-Дієго. За проектними характеристиками, потужність променя у 150 кВт дозволить вражати невеликі човни і безпілотники. Найближчим часом Пентагон планує закінчити випробування лазерної гармати у реальних умовах. Повноцінно взяти її на озброєння американці готуються до 2025 року.